Управление Министерства внутренних справ Тернопільської області на вказівку Міністерства внутрішніх справ, а також прем'єр-міністра України організовує посилене патрулювання міста. Вдвічі подвоєні кількість особового складу транспорту, який залучається для охорони громадського порядку. Крім цього, переглянуто стратегічні об'єкти, їх охорона, також додатково посилені ці наряди. На допомогу міліції для патрулювання залучаються громадські активісти, самооборона, автомайдан, за що їм вдячність. Є в Тернопіль спокійне місто. Надіюсь, що ці заходи дозволять ще знизити злочинність, яка є в Тернопільській області. Аналогічні заходи будуть проводитися по всіх районах Тернопільської області. І в залежності від оперативної обстановки будуть координуватися сили міліції. Ми розглядали питання при виконуючому голови облдержадміністрації за участю всіх правоохоронців області щодо введення і спорудження блокпостів на території області. На даний час рішення ще не прийнято в цьому напрямку. Ми готуємося для того, щоб такі блокпости спорядити і в матеріальному напрямку, і розраховуємо сили і засоби, які необхідні для цього. Фактично, я думаю, що поки що достатньо буде у нас посилених нарядів. У випадку необхідності розгортання блокпостів ми будемо готові за декілька годин їх розгорнути. Події на Сході, на жаль, зараз набувають подальшого загострення. Не тільки розпочалися реальні бойові дії по лінії розмежування між нашою армією і російською армією, яка перебуває на нашій території. Також збільшився ризик терористичних актів і провокацій на інших територіях України. Ми вважаємо, що такий підхід правильний. Можливо, навіть такі заходи треба було передбачити ще раніше, підготуватися до них. Але нам вже не звикати, ми вже маємо досить роботи співпраці з міліцією, з правоохоронними органами весною, коли також в період після Майдану доводилося патрулювати вулиці міста. Ми зараз просто ту схему, яка вже була відпрацьована, відновлюємо на теренах Тернополя. Так, нас звернулись працівники міліції якби про допомогу. Наша громадська організація має вже повний досвід патрулювання міста. Ми вже пройшли це було весною. І зараз ми готові долучитися до допомогти міліціонерам патрулювання міста. Ми, зокрема, як автомайданівці, ми виділяємо 5-6 екіпажів на ніч і будемо патрулювати цілодобово в Тернополі. Тернопільського військового відділу полковник міліції Гукалюк. Вільно! Вільно! Виконання завдань по охороні громадського порядку в місті Тернополі готові. Чергові військові зарядяться, наче брати ще раз. Слухаю. Струнко! Рівняння на середину! Варшу полковнику! Наряди для забезпечення охорони громадського порядку на території міста Тернополя готові. Начальник Тернопільського міста. Вільно! Вільно! Товариші офіцери! Під час несення служби суворо дотримуватись законів України. 3, 8, 9 та 10 січня з 9 до 14. Приймаємо замовлення 95 гривень. Нашого весілля, ресторанний дом. Ah.